У рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей сьогодні було нагороджено грамотами та подарунками переможців фотоконкурсу «Світ дитячої мрії» серед дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей від служби у справах дітей ОДА. Були заявлені декілька номінацій, 5 номінацій було заявлено. Впродовж місяця всі дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї надсилали фотографії. Їх було понад 200. Дуже важко було вибрати переможців, але ви сьогодні бачили, які фотографії стали переможцями. І мені здається, що ці фотографії дійсно заслуговували на те, щоб вони були відібрані і названі переможцями. В урочистостях з нагоди Міжнародного дня захисту дітей взяли участь перший заступник голови Закарпатської обласної ради Андрій Шакета разом з головою Закарпатської ОДА Анатолієм Полосковим та його заступниками Петром Добромільським та Ігорем Шинкарюком. Взагалі, День захисту дітей – це свято, яке звертає увагу на проблеми дотримання прав і охорони здоров'я дитини, які досі є однією з найбільш актуальних проблем у багатьох країнах. Багато вноситься зараз і в законодавчому плані, багато змінюється, але цьому немає меж удосконалення. Ви бачите, що світ так розвивається, щоразу з'являються нові виклики, які треба долати, які треба організовувати таким чином, щоб діти відчували себе більш захищеними, більш у безпечному середовищі, більш щасливішими. Вони захищені у тому сенсі, що вони мають дуже багато можливостей, просторів для того, щоб реалізувати себе з творчої сторони. Це я як представник культури кажу. І ми зараз робимо для цього все, щоб вони мали якомога більше креативного простору для реалізації своїх творчих можливостей. А такі конкурси, як сьогоднішній, це ще одна платформа, завдяки якій дітки мають можливість проявити себе. Діти – це майбутнє нашої планети, а найкращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. Бажаю, щоб дітки були щасливі, росли добрими, порядними людьми, а батьки, щоб любили дітей і оберігали їх. В цей день я хочу побажати і дітям, і батькам бути щасливими. І якщо батьки будуть щасливі, то неодмінно їхні діти теж будуть щасливі. Я бажаю, щоб вони жили в країні, де були б європейські стандарти, де було б безпечно, де не було б війни, де були щасливі люди, де люди частіше посміхалися і радувалися кожному дню. І дякували за те, що вони живуть в такій прекрасній країні, як Україна.